Так, я тут вирішив на швидкоруч зняти відео. Ремонт алюмінієвої деталі. Це старенький Nissan Sunny 87-го року. І от у нього тут прохудилась, бачите, дирочка. Тут охлаждайка циркулює в колекторі. І звідси, ну це була менша дірка, я розковиряв тільки що, щоб було видно, що воно, як. І звідси текло. От я зараз наколотив таку суміш, епоксидка, додав туди алюмінієвої пудри і трошки волокон, скломат, скло тканина, скломат, ну, не важливо, нарізані такі, ви бачите, волокна. І зараз замажу, висохне і буду перевіряти. Сподіваюсь, видно. Це я вже почав, а потім думаю, ну, зніму вже повністю. Воно не дуже зручно, але це, можливо, комусь стане в нагоді. Буде корисне відео. Там я поробив такі, як борозки, як зміг, гострим ножем, отак от навколо, ну, щоб воно було за що зачепитись. Ну і все, хай сохне. Так, ремонт старенького Нісана, друга серія. Вчора я заклеїв ось цю пробку тут, отака вона була, їх тут дві. Але цю я не бачив, що вона теж гнила. Як виявилось, отака штука. Бачите, там все в дірках. Сьогодні буду те ж саме робити, тому що таких пробок у мене нема. Хотіли нарізати різьбу, закрутити болт, але нема ні мечика такого. Це тут на 16 діаметр. Ні мечика, ні болта такого нема. Тому буду знов епоксидкою заліплювати. От я там порозковирював, щоб було за що зачепитись епоксидки. Сподіваюсь, буде нормально. Тепер обезжирити потрібно і буду замазувати. Так, пристроїв телефон. Сподіваюсь, видно. Так, наступний день, засохло, думаю, сподіваюсь, так, засохло,
аби не було різних пор, яких зараз не видно. Буду збирати і перевіряти. Не знаю, правда, чи буде воно тримати, чи не буде. Ну, іншого варіанту я поки що не знайшов. Таких пробок немає. По знайомим питав, нікого немає. І так, перші кілометрів 20, може трошки більше, проїхав, пройшли випробування епоксидки. Ось там